Школярі здавали ЗНО з історії України. В Миколаєві презентували дім мініатюру. Доброго ранку, в ефірі ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У Миколаївській школі номер 20 309 школярів складали зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. На виконання завдання було відведено 150 хвилин. 9 ранку. Доки двері до пункту тестування не відкрили, учасники перевіряють знання. Серед абітурієнтів – майбутні перекладачі Микита Кучеренко та Агнеса Цуканова. У випускників ДЦП. Кажуть, їм було складно підійматися сходами. Тут ступеньки. Тут сходинки високі. Навіть здоровій людині дуже важко по ним підійматися, я так думаю. Здесь ступеньки. Тут сходинки, для мене важко переходити по сходах. Якби був пандус, було б набагато легше. Директорка школи Олена Бакаляр каже, що вони надсилали інформацію до Херсонського регіонального центру про те, що школа не пристосована для дітей з інвалідністю. Каже, що серед перелічених умов, які відповідають критеріям інклюзії, є пандус, який зроблений за батьківські гроші. Нам Херсонський регіональний центр насилає списки таких дітей на кожен предмет, які беруть участь. І там ті умови, які вимагає, у нас ці умови, ви бачили, що у нас є. Пандус є, у нас немає, ще раз повторюю, спеціалізованих туалетів для дітей і немає ліфта для піднімання дітей з такими потребами. Ольга Виноградова, радниця мера, говорить, що той пандус, який є, не відповідає нормам. Поручні нету, тобто поручні повинні бути 70. Поручнів немає, поручні повинні бути 70 і 90 сантиметрів завишки, з двох сторін обов'язково. І як ми бачимо, тобто виїжджаючи з пандуса в двері, там маневру для розвороту коляски, щоб відкрити двері, досить такий малий простір. Ну, як ви переконалися, що двері закриті на замок, найголовніше, що мене здивувало. Двері не тільки були закриті на ключ, а й опечатані. Чому на дверях пломба, нам не пояснили. Можна, я думаю? Ну, напевно ж, дерево дозволить. Тепер ви перевірили, подивилися, скажу, що у нас немає можливості прийняти таких дітей. В чому страждають діти? Наступне ЗНО відбудеться 6 червня. Тоді учні зможуть перевірити свої знання з біології. Ніна Булах, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїві презентували мініатюрний двоповерховий будинок. Юлія Рістова-Ковалевська майструвала його півтора роки. Для майстрині цей дім є макетом будинку її мрії. У ньому ростуть живі рослини, є керамічний фонтан та басейн. У 7 кімнатах – меблі, техніка та предмети побуту. В конструкції будинку, розповідає глядачам Юрія Арістова-Ковалевська, понад 30 метрів дротів. Глядачам на відео показує етапи його створення. Направляючі, які у вас у всіх в шкафчиках стоять, там комод є, да? Ось так воно виглядить, ну і окна. На магнітах воно все знімається, розбирається для транспортування. Я це все продумала. В будиночку є пральна машинка. Її аналогів в мініатюрі, каже авторка, немає в світі. До того ж, двоповерховий дім з освітленням на даху є сонячна панель. У створенні допомагали друзі. Більше 30 людей приймало участь у цьому проєкті. Ось кожен зробив якусь свій внесок до цього проєкту, бо, наприклад, там кераміку я не вмію робити, а там була потрібна багато кераміки. Наприклад, світло я теж не вмію робити, паяти там, і в мене є людина окрема, яка займається суто електрикою, яка розробляє ці мікросхеми, мікроплати. Будинок мрії викликав інтерес у дітей, які прийшли на презентацію. Враженнями ділиться 9-річний Михайло Олейніков. Мені все понравилось. Мені все сподобалось. Ось сам цей проект сподобався. Мене дуже вразили дрібні деталі. Вони дуже маленькі, враховуючи, що їх важко збирати. Мене це вразило найбільше. Мене б не здивувало, якщо б над ним працювали 4 роки. Ми у великому захваті. Дівчина, яка зробила цей будинок, ну це просто захват, нема слів. Це ж скільки праці, скільки сил.
Ми вдячні, що є такі люди, такі розумні люди, тому що тут треба дуже багато розуму, це все прорахувати. Двоповерховий будиночок показуватимуть всім охочим до п'ятниці з 9 до 6 в бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок новин на «Я Миколаїв» завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь і гарного вам дня!